поки що два дні народження. Це Остапчук Володимир Михайлович, 1 березня. Прошу привітати нашого депутата. Ірусак Анатолій Борисович, 21 березня. Шановні депутати, вітаємо вас від усієї громади, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, ярких вражень від життя та мирного неба. І плідної праці. Плідної праці. Дякую. Так, шановні депутати, протокол номер 9, 5 сесії Генічеської міської ради 8 скликання від 25 березня 2021 року, місто Генічеськ. Всього депутатів 34, присутні на сесії 27 депутатів. ЗМІ, громадяни міста. Шановні депутати та запрошені, із загальної кількості 34 депутати на 5 сесії Генічеської міської ради 8 скликання присутні 27 депутатів, відсутні 7, які знаходяться у відрядженнях, відпусках або хворі. Більшість депутатів присутні в залі. У відповідності зі статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 5-та сесія Генічеської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Сесії вибрати секретаріат та лічильну групу. Склад секретаріату. Які будуть пропозиції? Склад лічильної групи. Бубнов почетно. До плаши. Хотя бы 0,25. А кто ще? Рит. Так, шановні депутати, склад секретаріату 5-ї сесії Генічеської міської ради 8-го скликання Бородкіна Бадієвська, склад лічильної групи 5-ї сесії Генічеської міської ради 8-го скликання Бубнов Мухін. До депутатів немає інших пропозицій? Немає, так? Тоді голосуємо. Добре.
26, не голосували один. Немає, але зареєстрували, так? Випадково. А, випадково. Я думаю, мій пульт, а... Да, поміняв цей пульт. Дякую, шановні колеги. Так, приймається. Прошу секретаріат та лічильну групу приступити до роботи. Секретаріату під час сесії слідкувати за подачею депутатських запитів, запитань та відповідей на них, за подачею депутатських прохань на виступ, за подачею письмових заяв. При надходженні таких пропозицій під час сесії робити та вносити свої пропозиції. Так, шановні депутати, на ваш розгляд вноситься питання порядку денного та регламент роботи. У вас роздрукований є на руках. Пропоную проголосувати за порядок денний та сесії 8-го скликання за основу. За 26. Так, рішення прийнято. Так, у нас є два запитання, які нам пропонують депутати включити до порядку денного. Надійшли дві заяви за включення до порядку денного про звернення депутатів Вінничеської міської Ради 8-го скликання до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо прискорення вакцинації належного соціального забезпечення медичних працівників, залучених до ліквідації епідемії та лікування хворих на COVID-19. Та інший проєкт рішення про звернення депутатів Вінницької міської ради 8-го скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо негайного створення у Верховній Раді України тимчасової слідчої комісії з питань розслідування оприлюднених у засобах масової інформації фактів можливих протиправних дій посадових осіб, що могли призвести до уникнення кримінальної відповідальності членами приватної військової компанії Вагнера та нанесення шкоди національним інтересам України. З пропозицією включити до порядку денного оці два проєкти рішення. Спочатку голосуємо за включення, а потім вже тут треба записати. Записати, а шановні депутати, ви не проти, щоб включити до порядку? Чи по фракціям? Нічого, я звиняюсь, звісно. Подавали по фракціям «Слуга народу», чого не виносите на сесію? Ну, просто пізно надали проєкти рішень, коли вже порядок. Ні, на комісії не розглядали ці питання. Ну, не пізно, у мене є, коли прийнято. Ні, так за що? Ну, за нет, за фракции, так, да. Так, сейчас. Треба порядок для этого. Все, ну, тоді включаємо, да, до порядку. Да, тоді голосуємо. Надійшла заява від голови депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» Вінницької міської ради Вінницького району Херсонської області від Куркової Лариси Владиславівни. Повідомляю, що створення депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» в кількості 5 осіб. Головою фракції обрано Куркову Ларису Владиславівну. Ну і копія протоколу додається. Ще була заява від громадянки Абакумової, яка хоче взяти слово у Різному з питань благоустрою. Вона проживає по вулиці Суворова. Це в Різному. Це в Різному. Не доставить. Thank you.
От кого оно дошло по вагнеровцам и по вакцинации? От кого оно... більш розширений відповідь стосовно всіх доходів, отриманих вами за минулий рік, вами, членами ваших родин. Крайні сроки до 1 квітня, тобто 31 березня ввечері ви вже повинні подавати свої декларації. Якщо можна, я надам підписний лист для ознайомлення. Можете передавати колегам, добре? Прошу. Так, в юридичному відділі є справа щодо перебільшення. Попередження правопорушень пов'язаних з корупцією, даний підписний лист буде зберігатися у зазначеній справі юридичного. За 19 утрималися 6, не голосували 2. Ну, один ми не вважаємо. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення теж потрібно записати. За 16 утрималися 10, не голосували 1. Це рішення не прийнято. Зараз пропоную проголосувати за порядок денний 5-ї сесії 8-го скликання у цілому, з додатковим питанням, за яким ми проголосували. За 26. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення позачергової сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2020 року. Номер 85. Про бюджет Гнічинської міської територіальної громади на 21 рік. Доповідає заступник міського голови з економіки та фінансів Богдан Юрій Олександрович. Доброго дня. До вашої уваги проєкт бюджетного рішення, в якому передбачається наступне питання. Передбачення інклюзивно-ресурсному центру нашої громади 310 тисяч на додатково
на утримання даної установи. Далі передбачається виділення коштів з метою знижки на абонентську плату за користування телефоном окремим категоріям громадян на 2021 рік. Далі передбачається виготовлення проектно-кошторисної документації лінії освітлення виїзду з Гнічівської на Рибацьку стрілку, так називаємо об'їзна дорога. Далі передбачається додатково виділити кошти 49 тисяч гнічівський ЦПМСД на придбання бензину для транспортування відібраних з зразків матеріалів для тестування на ковід. Далі також передбачається кошти на медикаменти та ОПМСД, передбачається кошти 64 тисячі на виготовлення проєктно-кошторисної документації по амбулаторіям нашої громади з метою проведення робіт з пандусів, облаштування пандусів та туалетів. Далі. Передбачається на ремонт пам'ятнику, який знаходиться у парку Тараса Григоровича Шевченка, на ремонтні роботи. Передбачається 138 тисяч гривень для проведення робіт відповідно до припису у Стрілківській відділенні стаціонарного пам'ятнику для постійного або тимчасового проживання задля уникнення пожежної ситуації в цій будівлі. Далі передбачаються кошти на створення додаткових робочих місць, які передбачені по міській раді. Це центр зайнятості, працівники, які, якщо знаєте, пам'ятаєте, проводилися 50-50, з державного бюджету пішла компенсація, і працівники працювали в тих роботах, які потрібно було, тому ми передбачаємо ці кошти в разі надходження з державного бюджету. Ці працівники будуть наймані для проведення робіт по благоустрою на території нашої громади. Також додатково кошти передбачені на електроенергію по міській раді для оплати відповідно до рахунку самобленера. Далі передбачається спрямування 147 тисяч на придбання та встановлення трьох зупинок для громадського транспорту. Передбачено по житлово-комунальному господарству придбання резервного аерозолю генератора гарячого туману. Та передбачені перерозподіл коштів по двом напрямкам. Це придбання зелених насаджень для висадки на території громади та перерозподіл для проведення заходів по боротьбі з вибухом і розповсюдженням комарів. Це передбачено в даному рішенні сесії. Шановні депутати, є запитання? Генератор аерозольного туману. Що це за? Это генератор, можно я отвечу, это мы по программе предусматривали 350 тысяч на борьбу с комарами и грызунами. Если простой, те, которые у нас есть штилевские, на 200 миллиграмм берут на 20 квадратов распыления аэрозоли, то этот горячий туман на 150 грамм на 1000 квадратных метров распыления. Ну, экономически просто выгодно. И у нас там по подсчетам получается, так у нас 350 тысяч затрат, а так выходит общее вместе с приобретением этого аэрозольной пушки, выходит 190 тысяч. Какая длина обработки аэрозольной пушки и на каком она ходу находится? Это в руках, что то, что то. Тут ранец на плечах носится, что это в руках носится, там просто применяется три компонента аэрозоли для работы. Ну это во всем мире этой пушкой обрабатывают комаров, клещей обрабатывают. А на какую ночью она, вот, ну технические данные, на какую длину пушка как рассеивает? Я так не могу вам говорить. Больше 50 метров больше 50 метров и дальше. Они разные, просто как отрегулируешь. Я вам точно не могу. Просто эта пушка, которую мы в руках носим, этот, она рассеивает, если делаете туманом, то в радиусе 10 метров. Вот мы с американской бабочкой боролись, мы выставляем на 10 метров. Но это самое эффективное.
почему я спрашиваю, основная их масса и инкубация происходит в камышах. Камыши стоят в воде. Можно. Это совсем другой порошок. Там мы учитывали, это просто на лурке порошок рассыпается по этому, по столку. Ну, вы о каком месте вы рассказываете, ну его практически не покрыть даже с лодки, потому что там и лодки не проедешь. Мы сейчас говорим о местах скопления масс людей, там где у нас водоемы именно наши. Мы обсчитывали 110 гектар земли, то, которое на Арабатской стрелке, в Веническом, Стрелковом, Новоалексеевке, где есть парки, именно там, где собираются наши жители. Да? А во внимание пансионаты, это уже другие территории. Так вот, на пансионатах основное количество людей находится. Ну, пансионаты должны для себя заключать. У нас в районе 10 фирм, которые занимаются этим. Пансионаты должны сами обеспечивать. Да, они сами должны заключать. А мы говорим о нашей территории, 110 гектар, которые наши, которые нормально. Вот я и говорю, что, понимаете, вот пансионаты находятся, следующий за ними идет бывшие карьеры, то есть эти камыши. Они розданы под участки. Это участки людские. Ну как я заеду на участок людской и буду обрабатывать там комары? Я еще понимаю, радиус 10-15 метров на лодке можно спустить и обработать. Ну тогда почитайте отзывы вот летом, и почему люди не хотят ехать к нам на отдых. Потому что комары. А мы говорим, можно? Что это людские участки. Да я что-то не могу понять. Мы должны покрыть вообще всю площадь Арбатской стрелки. Ну, во все времена пансионаты заключали договора и обрабатывали комаров отдельно. Это выделялось. Ну, они сами пансионаты, да, а рядом находятся большие площади. Ну он приедет сейчас ко мне на частную территорию. Я скажу, что ты тут делаешь? Они сейчас, они на бумаге написаны, что... У нас, ну, какие-то такие споры привлекают. Не той, чьи экипы нужно там... Одни деньги заработают, это рынок. Принимаем сессии, мы будем ездить по камышам и обрабатывать. Давайте голосовать. 350 тысяч, а по 190 с компонентом всей... Конечно. Просто обрабатывается земли завального крупняла. Скажите, пожалуйста, на эту сумму 49 тысяч гривен, сколько планируется приобрести зеленых насаждений деревьев? Ну, смотря какие деревья, еще не было распределения каких деревьев. Мы каждый год перед высадкой... Просто смотря для каких. Если вот сейчас под мамину весну будем делать под аллею, да, мы подбираем деревья. Это разные. Кустарники, деревья, розы. Прописываются просто, потом выбираются и закупаются. Хорошо. Второй вопрос. В ОТГ в каких конкретно населенных пунктах? Или еще не утвердили? А, мы еще не знаем. Еще не знаете, да? Давайте скажем спасибо Сергею Николаевичу, что экономит наши деньги и будем голосовать. Давайте голосовать, правда. Шановні депутати, немає запитання? Немає. Голосуємо. Так, за 26. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про затвердження програми надання пільг окремим категоріям населення Інчицької міської територіальної громади на 2021 рік. Доповідає Насатова Олена Олександрівна, начальник відділу соціального захисту населення. Шановні депутати, якщо вичили це питання, так? У мене вопрос. Яким образом, яка буде соблюдатися процедура по льготному проїзду там талони, вони попадають на старост, а від старости категорійному населенню? У нас є у нас буде здійснюватися пільгове перевезення на міських та міських маршрутах. На міських маршрутах залишилася та сама процедура, яка була і раніше. На приміських маршрутах у нас буде виготовлені талони, буде діяти талонна система. Вона передбачає 6 поїздок в місяць. Це 3 талони, ну, 6 талонів, 3 поїздки туди і обратно. Талони будуть виготовлені за рахунок коштів відділу соціального захисту населення.
розподілені, будуть вони розподілені між старостами. Старости видадуть своїм пільговикам при наявності у них документів, які підсвічують їхню пільгову категорію. Ці талони будуть передаватися до водія. Водій буде здавати нам, точніше підприємство буде здавати нам звіт, до якого будуть підкупити ці талони. Так ми будемо враховувати суму, яка підлягає до перераховування. Эти люди даже старости написали какое-то заявление? Нет, они же учитываются в соцзакисте, они стоят на... Не журнал там. На... Мы уже перерахували, сколько нам потрібно цих талонів, їх собівартість. Ми їх виготовили. Ми їх розподілимо між старостами. Ми визовемо старост, вони приїдуть, отримують у нас оці талони, розпишуться у нас у журналі видачі цих талонів. І ми їм видамо по журналу, де вони будуть реєструвати ці талони, якої особі, скільки талонів вони видали, який період. А потім нам будуть ці старости теж звітують за видачі. Ну так, ну що, важливо. Тому що так, як у нас їздили, отак вони будуть їздити. 10 чоловік, 12 чоловік. 12 дітей. Я поняв, по селам старости роздають ці талони. І відділ соціального захисту селам теж, тому що пільговики будуть і мешкають на нашій території Генічицька, вони будуть їхати, ну, допустимо, в Новогригорів. Їй треба пільгових реєстрів. Так, вона візьме у мене ці талони. А по городу у нас їздили з 10 до 2 години для пенсіонерів і пільгова категорія все безкоштовно. Відповідно до договору заключено. Ще один вопрос. По встановленню телефонів. Ця процедура ще проводиться на території району, а є? Встановлення телефонів вже такого немає, це буде компенсація за половинську плату. Якщо буде встановлений телефон, людина звернеться, то будемо... Компенсація за ті телефони, якими ще користуються. Так. Ще є буде запитання? Так, в мене буде запитання. Железна дорога, пенсіонери. Це приїздні маршрути. Вони будуть перевозитися безкоштовно, і з залізницею буде заключений договор. Сума була виділена в районі 700 тисяч на рік. По пенсійному удостовленню? Так, через касу будуть отримувати квитки. Залізниця буде надавати 700. Нам звіт, але фінансувати ми її будемо в межах коштів, які передбачені на 2021 рік. Ну, треба вже їздити на себе електричку, що раніше ходила з Генічка, 7.20, по-моєму, на, ну, на Запорожжі. Як-то, щоб графіки так... Буде додатковий графік, так. Можна ще питання? Мене не цікавить, чому такий дискримінаційний підхід до мешканців, що мешкають в сільській місцевості, та мешкають категорії громадян, які мешкають в місті Генічицькій. Тобто в місті Генічицькій вони мають право на безобмежену кількість поїздок, обмеженою виключно часом. А в сільській місцевості 6 поїздок на місяць і все. Чому так? Ми будемо під час вже впровадження цієї сатологної системи, ми будемо аналізувати цю ситуацію, ми будемо залишати без нагоди. І якщо у нас буде потреба у додаткових поїздках встановлено, то ми будемо виносити це на розгляд чергового засідання сесії і просити депутатів виділити для цього ще певну кількість коштів. Добре, я зрозумів, тобто ви хочете провести аналітику. Так. А в який час? Ну, який період це займе? Дати нам запустити талонну систему зараз. Ну, результатно, щоб розуміти, через скільки стати. Програми почати з нею працювати. Я думаю, що місяць-два нам понадобиться. Да. Я хочу зазначити, що якщо людина у сільській місцевості буде потребувати збільшення поїздок в зв'язку з тим, що вона буде знаходитися на лікуванні, їй потрібно буде їхати в амбулаторію, то вона подостала старост там довідку з лікарні про необхідність проведення процедури на більшість і пункт, і до якого буде відповідно.
Можна ще питання? Не побачила в програмі, якщо люди проживають на території міста Генічеська зареєстровані, але вони можуть скористатися своїм правом, мають, да? Хочуть їх поїхати в Новоолексіївку, їм же талони не видаються, тобто в них діють тільки по місту. Я вже це казала, вони звернуться до нашого відділу. Вони мають право. Так, ми будемо зробимо обложення. Вони звернуться до нас, у відділі отримують талони, поїдуть у Новоолексіївку, Новогригорівку. Тобто за зверненням також міські зможуть отримувати. Ну, може тоді це виписати, чи просто... Тому що в програмі наразі нічого там... Це буде відділом, там староста сел та селище Русської територіальної громади. Які ще будуть запитання? Голосуємо? Голосуємо. Голосуємо. За 25, проти 1. Рішення прийнято. Ви не проти, да? Ви не сидячи не проти, ну, протокол. Запишіть, будь ласка. Так. Тобто рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проєкт рішення про затвердження програми оздоровлення відпочинку дітей влітку на 2021-2025 роки. Ну, це програма згоди. Запитання обговорювали, але у депутатів буде запитання. Ну, оздоровлення дітей буде проводитися на території Вінницької міської територіальної громади згідно до закону України про оздоровлення дітей. Оздоровлення та відпочинок дітей. Яким чином це буде відбуватися? У нас є перелік дітей пільгової категорії, які мають право на безкоштовне оздоровлення та відпочинок. На відділ соціального захисту населення буде направляти дітей на оздоровлення у ті дитячі заклади оздоровчі, які мають акредитацію і відповідні документи. Вони будуть направлені на відпочинок. Після проходження проведення відпочинку вони будуть звертатися до нас, ми будемо перераховувати кошти на бази відпочинку згідно договору. Це буде проте компенсація за відпочинок та оздоровлення. В прошлому році вже працювали з цією системою, оздоровчі заклади з нею погодилися, їх це устраює. І ми будемо працювати по цій ж самій схемі. Голосуємо, це діло нужне. Где те здоровые заклады? Генічеського району. На территории Генічеської міської територіальної громади. Ну а где они могут быть? Еще были в Одессе, в Шадовске оздоравливали. Немає запитання? Нет, давайте голосуємо. Це було мови. Это мы подавали за ним, а? За 26, рішення від 16 грудня 2020 року, номер 7, відповідає другому кожному, виділено начальник юридичного відділу. Минулої сесії приймалося рішення, було виявлено недолік шляхом приєднання до виконавчої функції Генічеської міської ради, в попередній редакції було шляхом приєднання до Генічеської міської ради, тому просимо проголосувати за внесення змін до значеного рішення. Шановні депутати, є запитання? Немає? Голосуємо. За 26, рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення про виготовлення печатки відділу державної реєстрації. Необхідно виготовити печатки у кількості 2 штуки відділу державної реєстрації виконавчого комітету Генічеської міської ради за зразком та описом, затвердженим наказом Міністерства юстиції. Шановні депутати, немає запитань? До службового комітету. Голосуємо. Включіть там мікрофон на трибуні. За 26, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про викладення в новій редакції програми підтримки заходів з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на території Генічеської міської територіальної громади на 2021 рік. Доповідає Дуже Петро Миколаївна, начальник управління житлово-комунального господарства.
реалізації програми підтримки заходів з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на території Гінчицької міської територіальної громади на 2021 рік. Програма була прийнята 23 грудня 2020 року позачерговим рішенням сесії 8-го скликання номер 91. Зараз до цієї програми виноситься повністю приписка громадян, призов громадян на строкову службу і допризивна підготовка. Це лягає зараз згідно закону про військовий обов'язок, стаття 43, на плечі органів місцевого самоврядування. Так як наше управління займається призовом громадян, тому в новій редакції програми тут було добавлено пункти саме з призову і до призовної підготовки. І розподілені кошти згідно підвозу, проходження медичного огляду громадян, які будуть призиватися до лав військової служби. Так. Тому прошу проголосувати за цей проєкт рішення. Шановні питання? Так, є питання. Короткий. На попередніх сесіях ми визначали і покладали повноваження щодо ведення військового обліку на старост. Коли приймалося це питання, одною із тез було, що старостам доведеться там доставляти призовників, здійснити приписку і далі по тексту. У мене питання, як ця програма співвідноситься і враховує попередні рішення сесії щодо визначення старост відповідальними за здійснення цих заходів? Я скажу, старости на своїй території, у межах своїх населених пунктів, будуть втручати повістки призивникам, будуть так сказати, проводити цей військовий нагляд і облік і доставляти цих призивників до військового комісаріату нашого. А ми будемо акумулювати і надавати і до департаменту цивільного захисту, і до нашого військового комісаріату ці всі дані. Плюс того, що ми будемо заключати договори з нашою лікарнею на проходження медичних оглядів. Це, можна так сказати, коротенько. Це коротенько, але це не вирішує питання доставки і фінансування доставки. Це бюджетна програма, це кошти фактично. Да. А ми на кошти? 50 тисяч виділено на доставку цих працівників і до міста Херсону, і згідно буде оплачуватися за наявності чи за актами виконаних робіт від старост, тобто буде залучатися транспорт для транспортування цих усіх. Дякую. Тетяна, пан розумієте, виникла така ситуація на сьогодні. Коли розроблялася програма фінансування призову територіальної оборони на 2021 рік, в тому числі, що стосується бюджету, міськвиконком не мав інформації стосовно того, що всією мобілізацією на сьогодні буде займатися саме Гінчицька міська рада. Так, до нас звернувся керівник нашого військового комісаріату, який об'явив, що навіть призовну комісію на сьогодні. Всі питання організаційні, чи то проведення медогляду, доставки, все це лягає на плечі органів місцевого самоврядування. Навіть виникає питання стосовно посадової особи, яка буде займатися лише мобілізацією. Навіть таке обговорюється на сьогодні в міськвиконкомі, тому що це великий обсяг роботи. Навіть, я скажу, призовна комісія, те, про що кажуть начальник управління щодо заключення договорів, все це буде акумулюватися лише в органах місцевого самоврядування. Коли ми покладали на старост обов'язок доставки, роздачі повісток, то це був лише початок цієї покладення обов'язків по мобілізації саме в місцевому. Я зрозумів, що система йде вперед, ми йдемо все в шерстності, це добре. Але коли була мова про старост, тоді ще було щодо доцільності покладання на них цих обов'язків, а можливо розглянути питання доцільності утворення відділу. Була така пропозиція ще тоді. Але тоді міський голова він сказав, що давайте попрацюємо, потім, можливо, створимо старостинські округи, зменшимо кількість старост і вирішимо це питання. Враховуючи, що ми ще вже йдемо вперед, чому зараз не удосконалювати систему?
розпорядження Херсонської обласної державної адміністрації щодо покладення обов'язку на Генічеську державну адміністрацію по призову, і Генічеська адміністрація покладає на нас, рекомендує нам створити призовну комісію, все це відбулося 12 березня. А питання розширення штату, фінансування і зарплати – це також потребує додаткового вивчення. Однак, для того, щоб не блокувати саму призовну програму, яка сьогодні весняна, необхідно вирішувати це питання саме так мобільно і дуже швидко. А там щодо створення окремого відділу чи посадової особи, яка буде займатися, я думаю, це питання теж буде розглядатися. Сесії, в тому числі, тому що це і фінансування, і розширення мобільного штату. Ну, всі ці питання будуть обговорюватися в комісіях і будуть виноситися всі пропозиції. І враховані ваші. Шановні депутати, позачергова сесія 10-го була, 12-го до нас звернулися. Коли ми ще могли розробити оцю програму, так? Олександр Васильович, це ж питання доцільності. Я ж не кажу, що це не потрібно. Я кажу, що необхідно враховувати і попередні прийняті рішення, і нові реалії, і все це співставляти. Олександр, так. Голосувати. Так, шановні депутати, інших запитань немає? Немає. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та екології на території Генічеської міської територіальної громади на 2021 рік. Прошу також погодити проект рішення до програми розвитку житлово-комунального господарства та екології на території Генічеської міської територіальної громади на 2021 рік. Дуже багато надійшло звернень, а також пропозицій. Ну, на комісії розглядали, є запитання, шановні? Для того, щоб це фінансування потрібно. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Так, про передавання майна на баланс КП Генічеський ГУП. Доповідає Семен Ярослав Михайлович, заступник начальника управління, начальник відділу житлово-комунального господарства, цивільного захисту та мобілізаційної роботи в управлінні житлово-комунального господарства. Шановні депутати, до міського кому надійшли листи КП Генічеського ГУП з пропозицією передати з балансу КП «Генічеська теломережа» на баланс даного підприємства приміщення загальною площею 110 квадратів, метри квадратних. Також надійшло лист погодження щодо незаперечення від КП «Генічеська теломережа» стосовно передачі на баланс КП «Генічеська теломережа» даного приміщення для розміщення адміністративних служб. Тому пропонується підтримати даний проєкт. Шановні депутати, розглядали ці питання. Розглядали. Якщо запитань немає, то... Є, маленька. Чи оформлені ці приміщення як окремі об'єкти нерухомого майна? Ні, звісно. А як тоді з балансу на баланс? Часть поміщень. Ну, доля ж нам виходить. Тобто спочатку необхідно було їх оформити як приміщення, ну, і потім передавати. Воно оформлено як приміщення, яке здавали в оренду. Воно оформлено як приміщення. Ну, воно ж доля ж там. Приміщення. Ну, по БТІ воно оформлено. Не по БТІ, по реєстру прав. По БТІ не оформляли. Як кінотеатр. Як кінотеатр цілком. Ну, а як приміщення окремі, можливо, не оформлено, тому питаю. Шановні колеги, ми здавали його в оренду. В оренду воно не тягне за собою реєстрацію права. Якщо б була реєстрація права, прийшлось би оформлювати приміщення. Як на баланс поставити? Кусок, як кусок? Как кусок? Щоб кусок поставити, треба долю розрахувати і зареєструвати. Не долю, ну зачем же долю? Ну, или поміщення. Там є площа. Тетяна Володимировна, вивчали це питання? На сьогоднішній день виготовлено окремі технічні паспорта на два окремі приміщення, що передавалося в оренду. В оренду Sunrise складається те, що було передавалося в оренду з двох частин. Це два приміщення, які мають визначену площу, і орендоплата розраховувалася значною площею. Є два окремі технічні паспорти. Якщо...
я розумію. Якщо по реєстру виникне питання, ми вважаємо на сьогодні, що цієї площі буде достатньо для того, щоб розрахувати вартість і поставити на баланс. Якщо це буде неможливо... Як вони зареєструють? Комнату. Є об'єкт. Балансу на баланс в оперативному управлінні чи в господарському, і в чому залишається? В господарському, якщо це комунальне підприємство. В комунальному підприємстві. Тобто залишилося право користуватися цим майном в комунальному підприємстві, а на баланс передано іншій установі. Комунальне підприємство «Кіномережа» не користувалося зазначеним майном, а передавало його в оренду. Як таке, що йому для користування не потрібно. Що заважає йому користуватися орендою? Я вам хочу сказати про те, що зазначені договори оренди реєструвалися у нотаріуса. Це там нотаріальні були договори оренди, і у нотаріуса не виконували. Я прошу вас про те, що ми ці питання вже обговорювали, і вчора ми теж проговорювали. Якщо є запитання, будь ласка, скажіть, для того, щоб не було таких оказій. Ми вирішили, що все у нас нормально, згідно чинного законодавства. У нотаріуса при реєстрації договору оренди на строк більше 3 років, я б знаю, що це так. Якщо виникне питання, я думаю, вони викладуть. Ну, якщо воно пройшло, нотаріус, то значить нотаріус. Я сказав, давайте голоса, дай голоса проти. Ну, чому, що время тратить? Голосуємо. Що время тратить? Так. Питань завжди дуже багато і потрібно задавати, але треба вчасно. За 20, проти 2, утрималися 3, не голосували 2, 1. Секретарі, встигайте. Дякую, рішення прийнято. Наступне проєкт рішення. Про внесення доповнень до рішення сесії міської ради від 24 лютого 2021 року номер 275. Рішення сесії міської ради 24 лютого 2021 року 275 у пункті 6 даного рішення було враховано щодо визначення до оцінювачів Риківської мистецької школи майна, яке зазначено було у його 5-му пункті. Пропонується викласти його в редакції, тобто зазначенням, що Риківська мистецька школа буде оцінювачем майна зазначеного у пункті 1 та 5 даного рішення. Комісія розглядала про процедурну і неправильно написали пункт. Так, шановні депутати, це неправильно розглядали пункт. Немає? Голосуємо. За 25. Вони голосували один. Послідній ще пункт не робили. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки підвищення сфери гігієнтичної міської територіальної громади на 2021 рік. Доповідає Рижик Іван Миколаївич. Прошу підтримати та проголосувати за зміни та доповнення до програми розвитку та підтримки медичної сфери Вінницької міської територіальної громади на 2021 рік. Шановні депутати, на комісії розглядали це питання? Запитань немає? Якщо немає, голосуємо. І голосуємо. За 25, проти, Васильович, ну ви за, так? Я за. Так, так буває. Он проверил всі кнопки роботи? Рішення прийнято. Рішення прийнято. Так, наступний проєкт рішення. Чьё там кнопки?
хлопці працюють, не всі. Понятно. Да на одну. Ну хоч красні. Ви сильно не наступний проект, що про зміну засновника разу комунальних підприємств, але розробкове підприємство «Водивлінь». Це так, воно? Вносяться зміни до статутів, взагалі вносяться за загальним принципом щодо зміни засновника і назви. Тобто виключення буде Петрівської, наприклад, сільської ради, що стосується водолії, і виключення Гнійської міської ради. Вимога щодо наявності назви засновника, назві комунального підприємства засновника – це вимога реєстратора. Тому нова назва буде мали госпрозрахункове підприємство водолії та комунальне підприємство. Генічеської міської ради. Комісія розглядалася. Ці питання, зараз ряд таких питань буде. Немає запитань? Ні. Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство МАВС «Інвест» Гнійської міської ради. Статут у новій редакції за зміни засновника. У мене заява. Я заявляю про конфлікт інтересів, є працівником цього підприємства, але не буду приймати участь в обговоренні і інші рішення. Дуже гарно. Готові. Так, шановні депутати, немає запитань? Голосуємо. Сподіваємося, це питання. За 24 голосували два. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Союз» Гнійської міської ради. Ну, немає запитань? Ні. Ну, одна тіпне. А ні, тіпне 19 ряд. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт. Гнійської міської ради. Немає запитань? Ні. Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Надєжда» Гнійської міської ради. Немає запитань? Ні. Голосуємо. За 25. Не успел. Голосували один. Рішення не успел, за. Наступний проєкт рішення. Значить, комунальне підприємство «Гнійський міський пляж» у статуті пункті 1.2 було виявлено, що в повній назві немає додатку Гнійської міської ради. Раніше було КП «Гнійський міський пляж», а необхідно, так як в рішенні в тесі зазначено, комунальне підприємство «Гнійський міський пляж» Гнійської міської ради. А також у пункті 4.4 було виявлено, що відсутнє формулювання підприємство має самостійний баланс, розрахунковий валютний і інші рахунки в банках та органах, і раніше не було, а зараз додаємо, в органах Державної казначейської служби України. Всі інші положення статуту залишаються незмінними. Шановні депутати, запитання немає? Ні. Голосуємо. Я проголосую за вас. Ви ж не надо? Ні, я коротко. На другому. Нема такого поняття внесення змін до статуту. Його можна прийняти лише у новій редакції. Це я вам зазначаю лише за 26. Рішення прийнято. З вами повністю погоджуюся. Згідно з чинного законодавства, пунктом 4 зазначеного рішення зазначено. Затвердити статут КП «Гнійський міський пляж» у новій редакції. Це є вимога нового закону. А що стосується виписки пунктів, якісь зміни, це з попередньої каденції депутати звертали увагу, що саме змінюється в статут. Тому ми прописували пункти, в які ми вносили зміни, щоб бачили. Це в преамбулі треба прописати. Ну, можливо. Дякую. Наступний проєкт рішення. Струмок. Комунальне підприємство, мале госпрозрахункове підприємство «Струмок» Гнійської міської ради. Немає запитань? Голосуємо.
За 25. Голосували. Один, два. Рішення прийнято. Наступний проєкт, прошу. Комунальне підприємство «Малий госпрозрахункове комунальне підприємство «Сокіл» Генічеської міської ради. Запитань немає? Ні. Голосуємо. Зайченко, не знаю. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство малого госпрозрахункового підприємства «Селищ Комунгост» Генічеської міської ради. Запитань немає? Ні. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Атлант Чонгар» Генічеської міської ради. Запитань немає, депутат? Ні. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство малого госпрозрахункового підприємства «Обрій» Генічеської міської ради. Запитань немає, депутатів? Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство малого госпрозрахункового підприємства «Надія» Генічеської міської ради. Запитань немає? Ні. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Мале госпрозрахункове підприємство «Мрія» Генічеської міської ради». Шановні депутати, немає запитань? Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Мале госпрозрахункове підприємство «Лілея» Генічеської міської ради». Запитань немає? Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Джерело» Генічеської міської ради. Шановні депутати, є запитання? Немає? Голосуємо. Є запитання? Так, заявляю тому, що не буду приймати участь, як являюсь директором цього підприємства. У вас можна конфлікт інтересів? Так, конфлікт інтересів. Так, дякую. Інших запитань немає? Секретаріат стигає. Так, голосуємо. За 25. Рішення прийнято. Голосували другого. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Водне господарство» Генічеської міської ради. Запитання є? Немає. Голосуємо. За 26. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення. Так, прошу доживати комунальне підприємство «Промінь» Генічеської міської ради. І просимо проголосувати зі змінами, тому що пропущений пункт щодо збереження трудових відносин з тим директором, який на сьогодні існує.
на тих же умовах. Запитань немає, чи ні? Голосуємо. Так, за 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство «Потенціал» Генічеської міської ради. Шановні депутати, немає запитань? Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Комунальне підприємство, госпрозрахункове підприємство, комунальник Генічеської міської ради. Запитань немає? Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільського господарства виробництва. Доповідає Тірський Олена Олександрівна, навчання виділу із земельних питань та землеустрою. Зайшли заяви громадян, власників земельних часток паї, про надання дозволу на розробку технічної документації. Проєкти рішень є, необхідні матеріали вони надали, сертифікати, що підтверджують право на виділення цієї земельної ділянки на території місцевості є. Комісія голосувала? Комісія розглядала всі питання, які тут є, всі на комісіях розглядали. Запитань немає? Немає? Це паї, так. Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства та передачу безоплатної власність земельної ділянки. Проєкти землеустрою погоджені відповідно до статті 176-1. Кадастрові номери є. Проєкти землеустрою подані на затвердження, комісію розглянуто. Запитань, зауважень немає. Так, Єлена Олександровна, у мене таке пропозиція. Ви от як читаєте названня, будуть запитання, спросять. Комісія розглядала і дало, понятно, по звані по ім'ю. Запитань немає? Да. Немає. Ну, не треба об'ясняти, зареєстровано, погоджено. Комісія ж смотрела. За 25 утрималися 1. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі безоплатної власності. Проєкт рішень є, якщо є запитання. Шановні депутати, є запитання? Немає? Голосуємо. Катіївська Бородіна. За 25 утрималося 1. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення у власність шляхом викупу земельної ділянки. Шановні депутати, є запитання? Немає? Голосуємо. За 25 утрималося 1. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власної земельної ділянки для будівництва колони житлового будинку господарських відділ міського руху посадина ділянка. Шановні депутати, є запитання? Олександр, є вопрос, так получилось. Це генічество. Це генічество. А ти говори генічество, все це потому що непонятно. Так, шановні депутати, немає? Та нічого не говори, то все. Ні, ну. Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власної земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, село Стрілкове. Олександр Васильович, так вийшло, що я не пропустив. Здесь
из 9 позиций. 2 позиции – это старые застройки, люди уже живут там. Я, дайте мне неделю, я разберусь, почему они до сих пор участки не оформили. А 5 вопросов, значит, это тут так написано, видно… Графичных материалов. Адреса не указано. Вот. То есть нам придется потом все равно вносить изменения. Вот. И у нас адреса эти все есть. Тут получилась нестыковка при передаче, значит, генеральных планов. Но у заведующего отдела мы предварительно при сессии консультировались. Не было адресов. Либо присвоим эти адреса, и они получат. Значит, либо еще, то есть у меня просьба... Да, я согласна, просто и прошу, что на комиссии земельные, если так вопросы выносятся без адресов, просто пока нам их не давать. Когда вы выясните адресы, чтобы уже она заходила с адресом. А, да. Я полностью есть. Поддерживаю, согласна. Да. А что потом документы? То есть я прошу отложить со второго по седьмой. А первый и восьмой... А, первый утвердить, там вопросы не будет. Я в принципе хочу на эту тему тоже высказаться. Дело в том, что на сегодняшний день адреса это формально с точки зрения земли. То есть есть определенные требования к заявам, которые говорят о том, что должно быть приложены графические материалы и указано бажано место розташування. Заяву особо не зобов'язано ні знати, ні вписувати. І надаючи дозвіл, можна надати і без адреси. Питання в тому, що їх не можна відкладати в зв'язку з тим, що в них обмежений термін розгляду. Їх необхідно розглянути протягом місяця. Якщо не надано або не надано дозвіл, або не відмовлено, вважається, що особа набула права на розроблення проєкту землеустрою за мовчазною згодою. Тобто, якщо їм будуть пропозиції ставити на голосування, як є. Тобто сроки ж йдуть. Ну там сроки, они еще не прошли, Александр Васильевич, еще раз вам говорю, адреса есть. Вот я получаю решение на разработку проекта, згідно схемы, начинаю с этой схемой бегать по проектным организациям. Адреса есть, просто недоработка при передаче. Ну да, они пойдут опять. И никто же не пойдет, они будут возражать. Дадим их все, мы создаем прецедент. На затвердение можно адресовать. Давайте мы снимем эти вопросы и все. Давайте голосовать. Ну, не там на комиссии вирішили це питання, так? Ми розуміємо, що може воно там виникнути і надалі питання, будемо вносити зміни. Ну а два Почеркова, там живуть давно люди, я просто впервые об этом услышал. Ну не знали, ну это же мы создаем конфликт. Поэтому тут по одному человеку вопроса вообще нет, Ткаченко. Или давайте все отложим по Стрелкову 8 вопросов. Мы доработаем неделю и все будет закончено. Ну если там сроки, это супер. Да ну, нету там сроков. Еще я против. Если там есть, живут люди, он их никогда не разработает. Поэтому... Ну, конечно. Но я поеду и скажу, что есть заявление, и будет человеку дана эта земля. Конечно. Или тебе, ты же знаешь, о чем я говорю. Нет, если там объект, то этот дозвол будет не реализован, он бесполезный. Поэтому ну, зачем мы создаем... Давайте сделаем так, вот этот человек, который там живет, тоже заявление подаст. Конечно. И кто первый, конечно. Тот и... Ну, давайте. Я недвижимость-то выберу. Закон так да. требует. Давайте мы сейчас проголосуем, да, ну все поняли. Сейчас все проголосуем, а вы подъедете к этому человеку, и пусть он подает бегом заяву. Вопросов нет, мы ее рассмотрим. Да, эти только два. Да, хорошо. Остальные дадим адреса и все. Давайте проголосуем. Я прошу депутатов, пока воздержаться, надо доработать. Прямо бежим перед ним. Шановные депутаты, ну, голосуем. Голосуем. За 22, утрималося 4, рішення прийнято. Так, дякую. Наступний проєкт рішення. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власні земельної ділянки для будівництва жилого будинку господарської будівлі розпорушена дивна ділянка. Це село Мінічинська гірка. Село Мінічинська гірка, так. На комісії розглянули питання. Є запитання? Немає? Голосуємо. Іван Анатолійович.
За 26 рішення прийнято. Наступний проект рішення. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Херсоноволенерго. Запитання є? Немає? Голосуємо. Пановарьов, ні? За 24 утрималися 1, не голосували 1. Я смислю, как мы этих диванных блогеров всех идем на поводу. Они лежат, ничего не делают. Нашел квадратик пустой, написал заявление по электронной почте, а мы тут уже бежим. Давайте мы потом по сессии переговорим с вами. Мы визначимся, как будем принимать решение. Надання дозволу – это не право собственности. Зрозуміло. Зрозуміло. Все правильно, я поддерживаю пана Мальова. Потому что кто-то там нажал эту кнопку. Я ж и кажу, что потрібно было прийти до сесії, вчора, сьогодні до сесії, вирішити ці питання, щоб ми змогли це рішення розбити на два питання, на початку сесії проголосувати. Я сказав, що ми согласували з завідувачем відділу, з представником комісії, попросив депутата, ні, жмемо на кнопку і все, 22 за, тому що закон нарушає. Так, шановні колеги, рішення прийнято. Кто сказал, что сроки прошли, Руслан? Ну, что я сказал, что у них есть сроки. Я не сказал, что они... Ну, правильно. Кто тебе сказал, что сроки заканчиваются? Решение уже принято. Я не говорил, что не заканчиваются. Наступный проект решения. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду та передачі земельної ділянки в оренду. Персону було нервно. Так, запитання є? Немає, голосуємо. За 26 рішення прийнято. Земельні ділянки та її продаж. Запитання є? Ми комісії розглянули. Так, фамілія чи? Спічак. Там конфлікт інтересів у депутатів. А у яких? А чи не заявляють? Тут? А тебе не нравится. Пусть там, щоб не наказали. Ну как? Ні, ви скажіть, у вас можливий конфлікт інтересів, ви можете. Руслан скрыл. Я не скрыл. Не, ну все и так скрыл. Да мы все знаем, просто ждем, когда скажут. Когда зрительно скажут. А я думал за Стрелковое, как люди там живут. Да вы давайте мы следующим, мы уже три вопроса вперед прошу. Давайте за депутат заявил про конфликт интересов, инших немає, да, запитали, голосуем. За 25 не голосували 1. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення безоплатного власного земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель військового представлення ділянка та передачу безоплатного власного земельної ділянки. Село Янічівська зірка. Шановні депутати. Є фамілія і пісню, скажіть, будь ласка. Ну, вибачте, такі дані за пана Мальова, я не пам'ятаю таких. Проект рішення. Це затвердження вже проекту землеустрою. Рішення про надання дозволу приймалося. І що в той каденції? Ну, я вам скажу надалі, всі прописки громадян, а їх дуже багато в нашому місті. Я вам на пам'ять не скажу. Ні, ну люди ж повинні знати гінічани, кому виділяємо землю? Гінічани, або це жителі Дніпровності? Ну ви можете зайти до сесії, я вам підніму заяви, ви подивитесь, що вас цікавить. А я там можу зайти, у мене просьба, що ходите, сообщаю людям, вони журналісти, що всі знали, то потім вони нас спрашують збирати, як вам голосують. Я хочу, щоб всі помагали. Я подивився, чи відносите персональні дані? Так, послухайте, будь ласка. Шановні колеги, є проєкт рішення на комісії. Прошу проголосувати. Да, у нас стрелка так красная. Да. Как-то... За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення безоплатного власного земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і спорту безоплатної власної земельної ділянки. Шановні колеги, є запитання? Немає? Голосуємо.
За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власної земельної ділянки для будівництва зовнішнього будинку господарських будівель і збору присадибних ділянок та передачу безоплатної власної земельної ділянки. Село Чонгар. Шановні колеги, розглядали на комісії? Запитань немає? Голосуємо. За 26 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення безоплатної власної земельної ділянки для будівництва зовнішнього будинку господарських будівель і збору присадибних ділянок та передачі безоплатної власної земельної ділянки. Село Щасливцеве. Шановні колеги, є запитання? Немає? Голосуємо. За 24, не голосували, 2. Не сработало, так. Зараз, у нас зараз Кістячук зареєстрована і Мухін, ну вони відсутні, тобто їх не чекаємо. Так, рішення прийнято, наступне прийшло. Рішення, так. Коновалов, за. Про надання згоди на будівництво. Клініка, міжнародна клініка знову лікування. Земельна ділянка в оренді перебуває, на комісії розглянуто. Шановні колеги, є запитання? Ні. Немає? Ну, голосуємо. За 25. Рішення прийнято. Наступне проєкт рішення. Про відмови. Проєкт рішень є? Запитання? Запитання є? Немає? Голосуємо. Дуже постановково. Пане Стрілкова і... Та злачні міста. Злачні міста. Олександр Петрович там вже говорив. За 25. Є і відмови по Стрілкову. Рішення прийнято. Наступне проєкт рішення. Пронесення змін до договору оренди землі, укладеного СТОВ імені Ілюші, товариство з обмеженою відповідальністю, гігієнічний сільськогосподарський дорожчий дитячий заклад імені Іллі Куліка. Шановні колеги, розглядали це питання у комісії. Запитань немає? Голосуємо. За 24. Утрималися 1. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється сервітут. Є запитання? Так. Немає? Голосуємо. За 25. Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую. Наступний проєкт рішення. Про вирішення земельних спорів з приводу непогодження зовнішніх меж земельної ділянки та додержання права добросусідства. Комісія виїжджала, складена. Шановні колеги, є запитання? Ні. Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження технічної документації за нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Національна поліція Херсонської області. Шановні колеги, є запитання? Немає. Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни цільового призначення. Запитання є? А що це за зміна цільового призначення? Значить, земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства після розширення меж населеного пункту потрапили в межі. Це був поділ, а за наразі зміна цільового призначення. Ну і смотри. Так, шановні колеги, немає чи запитання? Голосуємо. Думаю, може вийшло, що почалося. Пулеметную? Дополнительно. За 24 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Внесення змін до рішень сесії Гнічівської міської ради.
Шановні колеги, є запитання? Місця помилка там. Немає? Немає. Голосуємо. Олександр Петрович. Так ти на біля направляєш просто, тут не виходить. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт. Не продіваю, да? Подано дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Херсоноволенерго. Шановні колеги, є ще запитання? Немає. Немає, голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про зміну реквізитів адрес об'єктів рухомого майна, земельних ділянок. Запитання є? Немає. Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про внесення змін до рішення сесії Денічівської міської ради. Шановні колеги, є запитання? Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про внесення змін до рішення сесії Щастинської сільської ради. Є запитання? Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступне проєкт рішення. Про затвердження технічної документації міністра щодо встановлення відновлення меж земельних ділянки на території місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка та передачу земельної ділянки до платного власника. Де? Місто Лінічі. Є запитання? Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступне проєкт рішення. Про передачу земельної ділянки в оренду Херсоноволенерго. Запитання є? Ні. Немає. Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про внесення змін до рішення сесії Гнічівської міської ради. Шановні колеги, є запитання? Немає? Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про приймання автомобіля марки ВАЗ-2107. Доповідає Семенінко Руслан. Рішення Гнійської міської ради щодо реорганізації Павлівської сільської ради та її виконкому пропонується прийняти до комунальної власності Гнійської міської ТТ громади на баланс до нашого комітету Гнійської міської ради автомобіль марки ВАЗ. Комиссия рассматривала. Единственное предложение, давайте уже Руслану Михайловичу выделим какой-то автомобиль. Он 5 лет уже ему обещают, вот это а ему ездить не зачем. Мы ему кучу поручений постоянно даем. А без находится. Проблем. Да. Давайте уже где-то да. Можем мою голову продать ему. Питание разглянули. Я еще запитань немає, голосуем. Так? Голосуем. А то пешком до За 25. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про приймання автомобілів. Комісія розглядала там 8 автомобілів. Є запитання чи немає? Ні. Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про припинення права оперативного управління виконавчого комітету Новоолексіївської селищної ради.
Шановні депутати, при оформленні права власності на об'єкти, які знаходяться на балансі виконкому селищної ради, при реєстрації права власності Агінської міської ДТ громади виникло факт того, що на вказані у проєкті рішення об'єкти оформлено право оперативного управління за виконавчим комітетом селищної ради. Тут пропонується припинити по нижче наведеним об'єктам це право. Та процедура. Давайте голосуємо. За 25. Рішення прийнято. Наступний проєкт рішення у нас про припинення права оперативного управління виконавчого комітету Стрілківської сільської ради. Також саме питання. Комісія розглядала, так. Це процедура реєстрації, вона це требує. Комісія розглядала, що? Ну так, скажеш, комісія розглядала і все. Зачем? На час створення робочої групи. Та то потом. Так, за 25 рішення прийнято. Тетяна Володимирівна, наступний проєкт рішення. Про створення робочої групи. Є? На сьогодні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань управління комунальним майном міської ради, необхідно створити робочу групу у складі згідно з додатком щодо вирішення питання фінансування діючих фельдшерсько-акушерських пунктів та затвердження оновлення структури підприємства. Можна? Шановні колеги. Можна? Склад комісії. Я подивилась склад комісії, ну це чисто питання фінансування. Моя пропозиція, якщо піще до складу головного розпорядника, конкретно ті, що підписують і несуть відповідальність, і когось з фінансового органу, щоб ви теж включили. Ну, з фінансового органу, з фінансового управління. Тому що один тільки заступник Бабанін з фінансистів, а це питання конкретно... Ви збирались депутати, класи комісії, представителі були. НЦД, ЦРЛ, швидка допомога дуже буде. Ми представителям мене фіну, як в тому числі по фінансовим вопросам. І комісію депутати підтримали створення іменно такої форматі робочої групи. Дякую. Якщо запитань немає. Інформацію робоча група істребує від фіну органу ЖКХ, там других учреждень, які необхідні для роботи і прийняття рішень та робочої групи, будуть істребувані, буде вся інформація надана. Дякую. Згідно положення та регламенту ради та положення про постійні депутатські комісії треба сказати про те, що зазначена робоча група може за свої ініціативи залучати всіх спеціалістів, які необхідні для роботи зазначеної комісії для отримання висновків. Давайте голосувати. Так, шановні колеги, якщо запитань немає, голосуємо. Так, за 25 рішення прийнято. Шановні депутати, у нас питання порядку денного вичерпані, а в різному в нас записалась громадянка Бакумова. Просимо її слово. У вас є 3 хвилини, як ми з вами домовлялися. Згідно регламенту. Переулке Суворова, нескольким там жителям.
больше никто не захотел. Как-то бы так бы, вот бы хотелось бы, чтобы это было по всем прибрежным улицам, потому что это очень большая проблема, вы знаете. Теперь у нас, ну, если те люди, как в центре чисто, красиво все убрано, жители, которые живут подальше от моря, там они уже давным-давно все живут, вы знаете, друг друга знают, и там тоже как-то это все сохраняется, в чистоте содержится. А у нас прибрежные улицы, у нас пол Украины там летом особенно ходит, вы же знаете, и люди некультурные, и культурные, и все бросают, но у нас ни урну нет, нигде. Вот многострадальный этот сквер по улице Суворова, это, ну, больной вопрос. Во-первых, там ни одного, там, спасибо, Сергей Николаевич поставил там эти контейнера для отходов, там, таких там, бутылки всякие, это самое, это уже хорошо. Но в основном там ни одной урны нету, там люди ходят, все бросают. Мы ходим, сами убираем, жители нашего, я живу по переулку Суворова, но мы собираемся с улиц других, ходим, убираем на эту улицу Суворова. Мало того, что там мусор бросают, еще там тротуар вот этот многострадальный, он из него скоро сделают просто проезжую дорогу. Я прошу, это кому-то надо обратиться, кто-то это может решить этот вопрос. Ну, сейчас люди, мы занимаемся этим вопросом. Которые, давайте я уже скажу, потому что у меня мало времени. Люди, которые ездят по этим дорогам, мы к ним заходим, просим их, обращаемся. Ну, они просто нас посылают просто подальше, и все. И там уже, это же майно громады, я так понимаю, это же наши, за наши деньги, это же для людей положено. Почему ездят по этой дороге, как, ну, по тротуару, как по дороге, это одно. Второе, мы там насаживаем сами деревья, кусты, убираем клумбы, все ходим, это хотим, чтобы там было красиво, мы хотим этого. Ну, мы не знаем, нас никто не может это поддержать больше. Ну, все отнекиваются, все говорят, что это в наших же интересах. Ну, а в интересах города, власти, депутатов тоже, наверное, должно это быть. Не только ж мы там. Все же знают, что благосостояние нашего города, пополнение бюджета зависит от количества отдыхающих в городе. Это все на этом, все это не секрет. Мы держим отдыхающих, они на рынке скупляются, но вы все это все знаете. Это вообще больной вопрос для нас. Теперь у нас еще вопрос спуск улицы Суворова, вот к пляжу. Спуск улицы Суворова, переход на Кирова, вот это, где шлагбаум, там вот эти плиты. Там тоже, ну вы кто-нибудь ездили там, вообще ходите пешком, смотрите, что там делается. Там же ужас тихий просто. Нет, ну, вот спуск Суворова съезжаете, да, поворачиваете на Кирова, вот сразу. Да. Там, где плиты вот это на пляж, и шлагбаумы там. Да, там тоже, там мусорных баков нету, я не знаю. Люди сыпят мусор под забор. Ну, вы видите, ну, я не знаю, кто-то там был, пожалуйста. Я уже не знаю, кому, куда идти. Мы эту процедуру не знаем. На комиссию, не на комиссию. Просто я к вам обращаюсь как житель города. Меня вот делегировали представители, ну, жители наших улиц. Я вот хочу к вам обратиться, чтобы вы нам оказали какую-то помощь в этом. Ну, не знаю, как это. Теперь еще что касается пляжа. Тоже вы знаете, мы согласны выходить на субботники. Мы согласны выходить, помогать убирать этот пляж, эти улицы, это все. Мы и выходим. Не один раз мы уже, мы вот только вчера там ходили, садили, все. Ну, какая-то же помощь тоже должна быть. Что ж мы там сами сделаем? Мы же ничего не сделаем. Ну, а вот у меня такие вопросы. Ну, у нас же есть. Скажи, я могу пояснить эти запытания. На Зинина, на вот у них там работники, они же летом убирают пляж. Тогда вы убираете. Давайте відповім на ці запитання. Саме з 2015 року міська рада почала займатися вулицею Суворова. Ми зробили там тротуарну плитку, так? Так. Ми висадили саженці, так? Так, подстригали кусты, да. Единственный житель этой улицы Король Сергей, который, ну, помогал, поливал деревья, убирал в этом сквере. 2015 года. И женщины, да, они постоянно. Да, ну вот чуть-чуть позже, наверное, да? Потому что Король это был первый инициатор, который. Мы поставили там детскую площадку безвозмездно, да, не за деньги Мирской Рады. Да. То есть одну площадку поставили, потом предприниматель там, ну не предприниматель, а еще один человек перед выборами поставил там спортивную площадку. Мы постоянно каждый год высаживаем там зеленые насаждения. Мы
боремся с этим самым, с беспределом по мусору. Мы закупили контейнер, эти самые бачки, евробачки, начали раздавать людям. Но почему-то люди отказывались их принимать. Насильно мы впихнуть не могли. А вот вам, как раз вы приняли эти бачки, спасибо вам. Но надо же помогать всем людям. Когда вы говорите, что мы все готовы, то мы видим, кто готов. А почему вы говорите, насильно мы не можем судить? А зачем там насильно? Долги большие. Зачем насильно? Ну, почему можно организовать совершенно другое. Алексей, мы с вами говорили, вы сюда ехали? По дороге. Кто-то выставил три бассейна. Я согласен, да? Но это место. Это же не инопланетяне, это мы выставили. Мы здесь живем и мы здесь ссорим. Я вижу, как на Алексеевке есть общественники, борются. Надо, и вот вы, если нам поможете, мы точно так же будем, ну, помогать, если у нас будет обратная связь. Потому что когда мы сделали тротуарную плитку шириной 4 метра на улице Суворова, то на северном участке у нас мы ничего не сделали. Но тем не менее, когда-то потом люди вышли с вашей улицы и говорят, вы у нас даже тротуары не делаете. Я говорю, нет, мы не сделали на северном, а у вас как раз один большой сделали. А вы умудряетесь еще по нему ездить, его портить. И когда мне сказали, что ну вот вы что-то примите, да, в полицию написали, видео поставили блоки, да, все. Ну давайте громадскостью подойдем к этому двору, вы же знаете, кто это, что это. Пока пригласим СМИ и покажем на всю Украину. Можно я еще скажу? У меня время заканчивается. Оно закончилось. Значит, хорошо, но это наболевшие вопросы для всего города, не только для меня лично или для жителей. Вы говорите, мы должны. Но я прихожу к нему во двор, он со мной даже разговаривать не хочет. С такими людьми, я вот как считаю, с такими людьми надо разговаривать только с позиции штрафа. Почему не разработать такую процедуру? Почему нас должны за мусор столько денег? Эти же деньги можно ведь использовать для покупки, конечно, какой-то машины. Почему их не наказать? А есть такие люди, да, я понимаю, есть такие там бедные, у них там много детей. Ну, все может быть в жизни. Но есть же такие, которые, и все их знают, у которых пансионат стоит двухэтажный, и у него там никто не прописан, и он ничего не платит. Как-то на него, я же не могу на него воздействовать, я кто такая? Ну я квартально приду, он меня пошлет подальше, а я себе пойду дальше. Ну понимаете, то есть без помощи властей и без помощи какой-то там процедуры разработанной, возможности нету на этих людей воздействовать. Они есть, я грубо их называю, но это так нужно в летний период усилить, да, чтобы коммунальные... Мы зараз с вами... А не уметь, не надо постоянно. Чтобы в летний период, в муниципальный подроздил... Как можно больше. Надо дворников взять побольше, чтобы которые люди были. Вот смотрите, у вас в центре городе убирают, ходят, убирают. Чисто. Видите, аллеи с первой по восьмую, пятницу и понедельник убирают. Да, а у нас вот три улицы, по которым ходит пол Украины, проезжает летом. Макарадзе, а задачи на наших муниципалов туда его посередине занимают. А задачи, три человека у нас муниципалов. А задачи. Не, ну так может. Что такое город? Давайте не будем сперечатись, але ж зрозуміло, що потрібно усилювати службу цю муніципального підрозділу. Хоча б на цей період. Товариші депутати, останнє скажу. Вот мы к вам обращаемся просто и просим вашей помощи. Ну, и мы надеемся, что это будет как-то принято во внимание что-то делаться. Ну, иначе у нас просто у жителей будут другие совсем действия. У нас вот люди собираются. Они мне говорят, если ничего не будет делаться до конца вот этого, до начала сезона. У нас в прошлом году, вы же знаете, людей не было. Людей ничего, никто ничего не заработал. Работы нет у нас в городе, кроме как отдыхающие. То они собираются, короче, конкретно митинги, блокировать улицы, приглашать телевидение какое-то, куда-то дальше писать. Понимаете, ну... Шановные коллеги, я с вами... Извините, вы квартально, так? Вы знаете, сколько у вас должников за коммунальные послуги? Знаю. От, нам вам потрібно виставити усіх боржників, тому що ми, як Рада, не можемо так, це зробити. Ну, Фейсбук виставляємо. Та виставляємо їх, ми що? Ні. Зрозумійте теж, якщо ви нам будете допомагати, ми з вашою допомогою наведемо порядок. Ми вам допомагаємо.
Ви нам допоможіть, пожалуйста. Будемо допомагати. От, давайте совместно. Ви ж депутати прийшли, депутати просто Вадим, помагати. Список составте, да, список составте. Особенно вот этот участок Суворова. Нарушите направо, да? Хорошо. Забора, там все время и куда? Везите что-то. Горы мусора лежат. Поэтому надо... Какого мусора? Мусоровоз не заряжал. Техника, чтобы она каждый день, потому что масса народа на пляже бросить пробы, как неудобно. Вы, когда с пляжа, сразу же под забором выкинули. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Це саме поголовок. А можна ви покажіть? Ой, вибачте, будь ласка, ви. Так. Вибачте, так. Уходит, да, так, про звернення депутата Гнічинської міської ради 8-го скликання до президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо прискорення вакцинації належного соціального забезпечення медичних працівників, залучених до ліквідації епідемії та лікування хворих на COVID-19. А що така річ от працівників медицини, а ми от обрабатуємо ковідних, про нас всі забувають. Ну, безпосередньо це моє звернення. Фактично важливість питання, я вважаю, що немає потреби пояснювати, що, на жаль, так сталося, що ми живемо в ті часи, що ми дожили до загальної мирової пандемії, і наша страна в тому числі опинилася. Що, ви не дожили? Ні. Наші довгожителі, що? Я маю на увазі, що так сталося, що це випало на нашу долю. Ні, правильно говорить, вони ще обрабатують, треба ще дуже. Питання загалом я не вважаю за доцільне перечитувати все звернення, оскільки його фактично розсилали на електронну пошту. Просимо підтримати. А як журналістів? Ми надамо. Громадськість. На сайті публікуємо. Давайте голосуємо. Пропоную підтримати звернення. Так, шановні колеги, є запитання? Немає? А яким шляхом прискорити? Це є держава. В неї є відповідні повноваження. Це так само, як з цією жінкою, яка прийшла до нас і каже, що ви влада, у вас є відповідні повноваження, ви, будь ласка, і вирішуйте це питання так само і з державою. Є держава, в неї є відповідні повноваження, є уповноважені органи, які в рамках наданих повноважень повинні вирішувати це питання. Голосуємо. Всі ознайомлені, голосуємо. Так я не розумію, я тебе надам. А комісія розглядала? Ні, это ж... За 15. Утрималися 10. Секретаріат. За 15 утрималися 10. Рішення відхилено. Не набрали ми. Я там рекомендував зачитати, щоб ви розуміли, що шановні колеги, не здачі віддавати. Порядок вичерпано. Сесію оголошую закритою до моєї руки. Зря. Наші вороженьки, жаль.